Новий рік наближається, і підготовка до нього у самому розпалі. Тому саме час задуматися не лише про новорічний бенкет, але й про оформлення квартири чи будинку. У цьому найкраще допоможе новорічна ялинка, без якої багато людей не уявляють справжнього Нового року. Але ось тут виникає питання, а скільки ж таке задоволення коштуватиме? Цьогоріч ціни на ялинки на вулицях Олександрії різні. За метрову зелену красуню продавці просять до 100 гривень. Але у деяких районах міста можна знайти деревце трохи дешевше. Зокрема, у районі зупинки райпобуткомбінат продають ялинку від 50 гривень. За словами продавців, зараз також значним попитом користуються зібрані у форму дерева гілки з блакитної ялинки. Якщо ж ви плануєте купити новорічну красуню безпосередньо у переддень Нового року, у сподіванні на нижчу ціну, то можете залишитися взагалі без ялинки. Адже продавці говорять, що їх розкуповують вже до 28 грудня, і тому ціни знижуватися не будуть. Можна купити штучну ялинку. Вона прослужить вам вірною супутницею на свято декілька років. Але найдешевша 30-сантиметрова ялинка коштує приблизно до 50 гривень. Якщо ж ялинку ви вже вибрали, то залишається подумати про прикраси для неї. Це, як виявляється, ще дорожче, ніж саме дерево. Наприклад, набір найменших кульок з 20 штук коштує приблизно 25 гривень. Та одного набору буде замало. Для любителів вже великих розмальованих новорічних прикрас в таку ж ціну обійдеться одна така кулька. А ще ж потрібно купити дощик, найдешевший з яких коштує приблизно 4 гривні. Тож невелика півметрова ялинка з прикрасами олександрійцям коштуватиме в середньому 120 гривень. Це, звичайно, якщо у вас не залишилося прикрас з минулого року. Тож, готуйтеся до Нового року, свято наближається.